Під якими назвами це місто також було відомо в історії? Це умовна назва, яку нам нав'язала Росія. Як так сталося, що Литва стала великим князівством Литовським, і тому якраз Межа наша, кордони наші Київського князівства у складі Великого князівства Литовського і Руського іде по чорному морю. Коли народжувалася наша держава, Москви ще не було. Нам Росія навагалася там нав'язати, що от це наша там крім зброї, бомб, якісь розорвані снарядів. Вони нічого після себе не залишили. Культури немає. Вітаю з вами Олександр Янковський, де окупована історія у цьому проєкті Ми за допомогою істориків і краєзнавців розповідаємо справжню історію українського півдня. У середині 13 століття вся територія України була завойована монголами. І що було далі? Ну, принаймні, от для мене в радянських підручниках історії була абсолютно темна пляма аж до середини 17 століття, там Хмельницького і приєднання до Росії. Ну, дві дати все ж таки виринали. Це 1380 рік Куликовська битва, і 1480-й, так зване стояння на угрі. Але ці дати вони не мали жодного стосунку до України. І для багатьох людей ця історія України з 13 по 17 століття так і залишається темною плямою, особливо якщо брати південь України. У шкільному підручнику. З історії України вже є інформація про те, що тоді відбувалося в Україні. Але по закінченню школи ми не часто заглядаємо у шкільні підручники, а дарма. Сьогодні про історію українського півдня і як ця історія пов'язана з Литвою і литовськими князями будемо говорити з доктором історичних наук, старшою науковою співробітницю інституту археології України Світланою Біляєво. Світлана Олександрівно, вітаю вас. Дякую. Світлана Олександровна, якщо говорити от про те, що е, саме про події на півдні України, 13-14 століття, чи можна говорити, що ці події вони стали визначальними для України саме для подальшої е, історії України і для того, про те, в яких кордонах сформувалася сучасна Україна, я думаю, що ми дуже погано знаємо якраз цю історію, на жаль. І ось те, що археологія відкривала весь час до агресії Росії нові нові сторінки, вона якби змінювала цю історію і не тому, як її змінювала Росія собі так, як вона хотіла. А так як дійсно була історія, тому що археологія якраз дуже цікава наука, ви знаєте, в тому плані, що ця західноєвропейська археологія і вся теорія, вони кажуть сьогодні, from archaeology». Тобто взяти з археології, не будувати просто концепцію, бо я хочу і таку побудував. Ні. А взяти з археології дані, факти, а потім будувати. І тому, от якщо саме стояти на те на, на, на -тлі, то можна казати про те, що останні десятиліття ну, українська археологія і українська історія досить вона багато вже займа, займалася півдням. І, звичайно, південь України, як один із регіонів, встановлено в формуванні розвитку українського народу, української нації, вони абсолютно чітко фіксуються за тими знахідками, за тими етнічними, етнокультурними знахідками, які там є. Якщо говорити, ну от ніхто не сперечається. Ну хоча, напевно, є певні голоси, які і заперечують, наприклад, монгольське завоювання, кажуть, що не було ну знаєте, є такі думки, да, що не було монгольського завоювання, але все ж таки мейнстрім такий, що було монгольське завоювання, мало хто з цим сперечається, і це було аж до середини там 14-го століття. Що сталося тоді в історії такого, що ця територія сучасної України вона стала пов'язуватися з великим кнім. Литовським. Ну, справа в тому, що, по-перше, з цими з монгольським завоюванням, те, що ви сказали, так, дійсно, монголи прийшли сюди, прийшли на землі. Але навіть це просування монголів це не було суцільне покрита територія, вкрита монголами. Це окремі загони, які дійсно нищили, які пройшли там в Крим, скажімо, да, в Криму вони були. І там поступово сіли. І там змішували з іншими етносами, і поступово стала формуватися та нація, той народ, який сьогодні ми називаємо кримські татари, тому що там декілька груп, і дуже багато різних змішань. Це перше. По-друге, не можна і на іншу територію казати, що абсолютно все вони вже знищили. і все. Ну, Наприклад, в Любичів їх взагалі не було, тому що в ліси вони не ходили. На деяких вони ходили в основному там, де були дороги. І таким чином, навіть ця теорія, що все знищене, нічого нема, вона не відповідає дійсності. Я копала поселення після монгольського часу, так званого, і ще в 70-ті роки нам була доведена спадкоємність матеріальної культури давньої Русі і України. Я робила спеціально свої ще перші диссертації, кандидатської статистичної обробку матеріалів керамічних. І було видно, як із того давньоруського вінця, із того давньоруського горщика виростала пізніше, вже відома нам українська кераміка. Тому ми ще в 70-х роках почали говорити про спадкоємність і таким чином про що? Про нашу Україну, як вона виростала із Росії. І це абсолютно вірно. Крім того, нам нав'язали ще міф про так звану Золоту орду» і Підручниках, і навіть сьогодні я вже читала лекції для вчителів, що ну, не можна так писати, що Золота Орда там друга половина 13-14 століття. Це умовна назва, по-перше, яку нам нав'язала Росія, тому що перша згадка в історичних джерелах Золотої Орди – це середина 16 століття, і вона ні у нас, ні в Південних літописах, вона там в Казанській історії. Тобто, це, вибачте, для... Ні, це не наша історія. Зоотарда це, по-перше, штучна назва, по-друге, це літературних джерелах, і в третіх – 16 століття. Тому у нас тут розвивалася своя історія, хоч і були частково монголи, але ж, вибачте, всі ж князівства збереглися. Mm -hmm. Потім вони увійшли вже, коли Литва почала сюди рух на південь стала. Велика Ітоска князівства, то так, як сказав Рушевський Михайло, завоювання, да? і тоді розвивалося і наше князівство, і ось, якщо казати про якраз Литву, то Київське князівство якраз в цей час 14 століття, його кордони були по Чорному морю. Але вона не... входила mm -hmm. в Литовське. А, а як так сталося? От з одного боку, є така велика монгольська імперія, да, ну, велика, нас насправді дуже потужна. А з іншого боку, є так, таке маленька, маленька така держава Литва. От особливо якщо ми зараз просто подивимося на, на карту, як так сталося, що Литва змогла стала великим князівством Литовським і змогла просунути свої кордони аж до Чорного моря? Справа в тому, що е, всі держави проходять певні свої стадії. І Велика Монгольська імперія до, цього, до того часу вже там теж наступило феодальне роздроблення, яке у нас колись на 12 столітті розділили на багато князівств. І кожна велика імперія тож, теж проходить цей етап. Росія теж повинна все це пройти, всі ці розпади. Вона хоч і каже ні-ні ні, але будеш будеш, тому що імперія і ця історія. Не, не може інакше йти. Так ось вона вже розділилася на певні частини, там були наслідки, була е, своя спадщина, але Литва тільки піднімалася, тільки централізована держава, тільки вона почала свою потужність демонструвати. І завжди держава, яка феодально Роздроблена і держава, яка ще централізована, вона різниця за своєю потужністю, за своїми можливостями. Тому держава Литва на той час якраз була на той першій стадії, на якій, ну якщо казати так, ми з вами були десь 10-11 століття, коли створена була держава, і Київська Русь була одною з нам самих найвеличніших держав тодішнього світу, тодішньої Європи. Ну, от це логіка подій. І тому, звичайно, да, навіть йшла і на південь. І, звичайно, у нього були ще й договори, до речі, з татарами. договори завжди були. І таким чином, так сталося, що вона на той час, коли монголи втрачають, і дуже багато вони втратили якраз на південно-західному напрямку, на морі втрачають, коли вже і Акерман у них вже не був. Там, до речі, міста монгольські вони затухають десь 60-70 роки 14 століття. А в цей час якраз Литва спокійно проходить, знаєте, і в 1398 році якраз князь Вітов. О чому каже Каже великим князівстві литовському і руському. І от ми є складовою частиною, але ми випереджаємо Литву плані культури, в плані літописа, в плані юридичному, тому що ми вже знаходилися на іншому етапі. Розумієте, Ми пройшли свій перший етап литовський ще от тоді, в 10-11, да? потім у нас починається феодальне роздроблення, і цим скористалися, ну, не скористалися, ну так сталося, співпала, прийшла Монгольська імперія, коли та була ще потужна, сильна. Но тут вони вже. Містах затухають, до речі, ще епідемія чуми свою туди вклала, і зам'ятня. І друга половина 14 14-го. І в цей час Литва навпаки може тут показати свою потужність, але вона ще разом з цими князівствами. Вони входять в неї, і тому якраз межа наша, кордони наші. Київського князівства у складі Великого князівства Литовського і Руського іде по чорному морю. Тобто, фактично, Акерман сучасний, сучасний, да, там Білгород Дністровський, а, Очаків, Чигинка це все кордони Київського князівства да, на да, 14 да. століття. Так, так, спрямо з приводу якраз Очаківщини тут, якраз є в літописи, навіть що. Все впало вже в морі, що сюди, якраз оці кордони йдуть, тобто там якісь такі дуже красиві вирази. Я ще не пам'ятаю остаточно, але в літопису там дуже якраз описано, дуже красиво, як воно тепер вся бісь кордон йде по Чорному морю. Чи можна говорити, що тоді Велике Князівство Литовське, Руське і Жемайтійське да, воно створює да і воно створює такі фортеці, от по по, да. цій, по цьому південному кордону? Так, да, звичайно, так це можна казати, тому що Великий князь Вітафт, який якраз прагнув тут поставити цю лінію, вона була дуже важлива для нього і для того, щоб це була оборонна лінія з заходу на схід. І, до речі, Коріатовичі володіли Білгардом, Білгардом, ще не Акерманом, Акерман – це пізня mm -hmm. назва. Вони володіли ним ще в 70-х роках 14 століття. І, до речі, тоді називали Білгород ключом Литви. «Ключ Литви». А потім от Дашев. це сучасний Очаков. ми знайшли його з ціни. і знайшли кераміку. А в 21 2021 році ще доповнили ці матеріали. Я зараз якраз пишу статтю з цього приводу. Mm -hmm. А потім от і город Святого Іанни, місце Святого Анни, про яке писав теж. потім і якраз нібито Вітав його побудував, і наша тягінка. І, до речі, цікаво, що вся низка фортець південних вона будувалася за європейським зразком кам'яних фортець. Ці фортеці вже не дерев'яні, вони всі кам'яні. І, до речі, і Білгород починає будуватися, потім і Молдавська держава будує як Велику. Якраз фортецю Кам'яну, яку сьогодні ми бачимо основні риси, якщо дивитися на Керманську фортецю, ця фортеця теж молдавська ще. Вона потім була добудована османами, але основа вся залишилася всі ці двори. якраз. Я там працювала 11 років у Керманській фортеці. Тому можу сказати про це точно. І, наприклад, що Барбакан, який там є, теж молдавського часу це. Якраз 15 століття, тобто на 15 століття, а Тягінка — це якраз, виходить, саме кінець 14-го, початок 15-го і Дашев сьогоднішня Очаків, це теж якраз фортеця, яку ми не знали, де вона знаходиться. І фортеця потім... в Очакові, да? бо не залишилося да. просто на, на землі, да? від неї будь яких коли слідів. Коли ми залишилися трошки, да? коли ми стали копати Очаків, то в 97-му році у нас якраз був турецький проєкт, і ми почали копати там на території колишньої фортеці Озі. Турецьке. Ну, Озі, взагалі, це назва тюркського Дніпра, Дніпро. Ми там щось видумували, там чи багато хто видумав, але це Озі це турська назва. І ми почали там копати в 89-му році, але багато-багато копали, там і підземне місто, і всього. А в 97-му році, коли ми почали, то ми вийшли на якийсь 97 98 Ми вийшли на якісь частини кам'яних стін, але ці стіни були не на рівні 16-17 століття, який вверху а вони були нижче. Ну, Ми тоді не зрозуміли, що це от він це дашив. Потім, коли ми вже копали Акерман, коли ми потім стали копати ті нам стало зрозуміло, що, Боже, дав, вони ж аналогічні цим фортецям, ці стіни. Ми відкопали частину стін, і така сама архітектура, така сама забутовка, як в тих фортецях. І що цікаво, що якраз там інсіду, тобто інсіду називається те, що на місці знайдено, що воно нікуди не переносилось, що воно так і було. Кераміка 14-15 століття, тобто до Османська, mm -hmm. і точно Do... така кераміка і в кермані, і точно така кераміка в Тігіні. Тобто, ці фортеці, принаймні, були створені, почали їх будувати ще до османського захоплення цих да, територій. Да, я, я хочу нагадати нашим слухачам-глядачам Світлана <кхів> Біляєва сьогодні з нами, на професор і а, старший співробітник інституту археології України. Пані Світлано, таке запитання. От Ви згадали назву цього Очакова. Да? Ми зараз знаємо його як Очаків. А під якими назвами це місто також було відомо в історії? Росіяни в Росії, до речі, відразу ж називали Очаківом його. Дашев це от ця фортеця, але ну, не могли його локалізувати. Певний час ще вважалося, що можлива. На цьому місці була ще фортеця Алектор Римська. Ну, це зовсім ідентичності вже йде. Але от після Дашева він вже йде, як фортиця Озі. Турецька фортиця Турецька фортеця. А до речі, оця, оця назва Даші це, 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 це слов'янська назва, чи це литовська назва? Звідки це слово походить? Ну, Взагалі латинською написано Дасора. Ось так вона. Але тут існує декілька версій, чи вона пов'язані з, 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 з Дашкевичем, з Дашковим, тобто з якимись там певними особистостями, родами. І я поки що не, мог, не готова абсолютно повністю вам відстоювати дійсно, як вона народжувалася. Я якраз цим зараз займаюся, єдине, що важливо, що ми знайшли ці стіни. А в 21-му році, коли копали, ми копали. В іншій частині, більш центральний, і ви знаєте, там такий самий слой, шар культурний так, такого ж часу, така ж сама кераміка. І е, вона датується добре ще. І таким чином нам стало ясно, по-перше, ці стіни Дашова, вони на території так званої Старої фортеці. Справа в тому, що фортеця Озі, вона була основою. Територія старої фортеці, можливо, воно і було пов'язане, стара фортеця Дашев, да? потім угу. османи прибудували туди середину фортецю і нову фортецю. І от з цих трьох фортець склалася фортеця Озі. Так що, тут, бачите, і от якраз Дашев, оці стіни співпадає з той старою фортецею. Дуже цікаво. Вони співпадали. Пані Світлано, а якщо говорити про ще одну фортецю, ви її також згадували, це тягінь, тягінь. А, а вона мала таку саму назву і за часів да. Київського князівства, Великого князівства Литовського. Ну вона за час, Як... да, вона тягінь, вона з тягінка фортеця, да, там на Іллинській писав, що це місто Святого Іоанна саме вона. Ніби співпадає. Але я хочу сказати, що там взагалі на цій території Дитягінка, ця гінка ця займає дуже невеличку частину, 0,73 гектара, вона займає всього із Великого Городища. Оце велике городище, там є і античність, там ще є доба бронзи трошки, і там, є дуже... і там було одне з найбільших міст ще монголів, ну, так, так сказати, ще татарських тих міст. І воно закінчило нібито існування, як в одної з великих міст 60 і 70, як і всюди, але населення нікуди не пішло, воно було там. 60-70 60-70-ті роки 14 -го, 14 го століття. Воно там залишилося, воно нікуди не пішло. І ми там бачили високу культуру, там водопровод, як і всіх в інших теж в містах, вони ж ці міста Півдня, вони досить такий благоустрій був на високому рівні, і там так само. І там і кераміка, скажімо, вона практично близька кераміки Крима і уходить самі коріння, скажімо, візантійську кераміку, тому що ми це якраз бачимо. З іншого боку, я кажу, що оця бомбарда, яку ми знайшли, і ядро кам'яне, це, нібито, воно, як казав доктор наук, наш Олег, він, Займаються якраз зброєю, середньовічні, то це може бути генуеска бомбарда, вона такого типу Генуес. Гінуєз. Тобто там були. І там взагалі на півдні багато етнічних культур різних, які вклали свою частинку от в культуру півдня. Тому можна казати, що це синкретична культура. І ця синкретична культура, ви знаєте, навіть от ми бачимо сережки, які характерні для. Скажімо, татар да? Татарський і, або кримського татарського ханства. А аналогічні сережки була мода, є в Літві, в мовільниках, там. А відстань. Ого. так що в цей час <зас> синкретичної культури. І тому тут в Тігіні, наприклад, були знайдені накладки на торби хрестоподібні, такі самі, як в Вільнюському замку. Тобто там була митниця стояла, і те відомо, до речі, в польських джерелах, що там була митниця. Митниця стояла, приїжджали там якісь там митники, або якісь там чиновники, або ще купці. Тобто відбувалася така ще велика. І взагалі тягінь був не тільки військовий це і там були дуже цікаві різні зв'язки міжнародні. Там, до речі, були знайдені маніти. Якраз татарський, ну, штампом татарським кавським. контрмарка була, там були знайдені монети першої третини, ну першої половини, скоріше 14 15-го 15 століття короля Варненчика із Кракова. Розумієте? Mm -hmm. І там же потім дуже багато там героїв на монетах. Тобто, в цей час, кінець 14-го. 15 століття, от якраз така синкретична культура, і вона пов'язана з різними регіонами і торгівлею аж з Польщею. А, а скажіть, будь ласка, пані Світлано, а чим взагалі була цікава ця місцевість для князів литовських, а може київських, чи що приваблювало, на чому вони могли там заробити, чи для чого це були ці населені пункти для них були такими важливими? Дуже важливо було взяти, цю, щоб ця лінія існувала і як оборонительна і як торгівельна. Тобто це різні кампанії, ті і ці відбувалися. І там же ж вона була якраз на розі двох світів, як у нас названа навіть книжка перша. Тому що на розі, скажімо, мусульманського великого світу да? і світу християнського, Великого світу, і культур різних, які народжувались ще рання Україна, скажімо, і ці традиції Київської Росії, які існували, і генуезькі традиції, і висока культура геної, і там дуже багато ж цих колоній було. І з іншого боку, кримські татари вже вони починають своє, створювати свою державу, яка в 1428 році. Виходить з Кримського ханства Хаджі-Гірея. І дійсно стояти на розі двох світів і бути на зв'язку з цими світами і самим ще очолювати цей рух було престижно. тим більше, що Вітов хотів коронуватися взагалі на царя. І Це сталося, якби була у нас в історії прикрис випадки. Бо в 1430 році повинна бути його як короля. Але він там десь спав, отримав травму і помер. І цього не сталося, історія пішла іншим шляхом. Угу. Такі випадки бувають. Так що це була дуже важлива звичайна лінія, і вона була пов'язана дуже з Європою, я вже казала, Торгівля аж з Польщею. Верненчика монети саме тут. А чому тоді, якщо це було так важливо для Великого князівства Литовського, чому е, ці території, вони згодом. Перестають контролюватися цим князівством. Ну там же виникає, по-перше, вони ще довго там були, і між ними, скажімо, між кримським ханатом і ханством і Литовським були суперечності щодо цих місцевостей. І, звичайно, вони потім же стають більше в оця частина, як Кримське ханство, да? і, і керман теж було під. Стає, воно вже піднімається, теж е, і стає сильною державою, напевно, кримське є. ханство. Кримське uh -huh. ханство, да. і, А сьогодні ми можемо спокійно казати, що це перша держава кримсько-татарського народу. Якось нам весь час це принижували і не казали, що це ж створення народу, створення держави. І знов-таки це про те, що я вам казала, що на момент uh -huh. створення і початку це найбільша сила, потужність держави. Вона єдина, вона потужна і так і інше. Це потім вже наступають інші моменти, а потім приходять Османи в кінці 15 століття, і вони стають васалами цієї, цієї, цієї Османської держави, хоч кримські хани завжди мали при Османах навіть свою певну політику. Про це писали наші історики, Дашкевич писали інше, що вони завжди от, все ж таки, мали таку свою політику. Так що тут е, якраз ми бачимо ще зростання однієї держави держави кримсько-татарського народу? А якщо а, а чи можете ви зараз вже так хронологі хронологію таку ем, точно сказати, чи ну припустити, принаймні від якого і до якого періоду от були ці фортеці у складі Київського князівства? Ну, Київське князівство існує ще в 15 столітті. Потім ми бачимо, що йде від час там суперечки між Литвою і Татарами, і поступово там вже йде, скажімо, більша практична влада в кінці 15 століття, вони ще вже йдуть під Бенлігерею. Це практично Кримське ханство і більше того. Тоді знов таки йдуть ще суперечки з Олександром, з цим Литовським князем, Тобто ідуть з Лелькам, там ще йдуть суперечки, хоч само Литовське князівство, і воно існує ще до 18 століття, Велике Князівство, поки, звичайно, Росія не почала все руйнувати і все під себе грести, бо практично, ви розумієте, Східну Європу вона все колонізувала, окупувала і таке інше. Коли ми кажемо, що от Османи там, да, і Османська імперія, ну вибачте, це ж боротьба одної імперії проти іншої. Ну, Одна імперія Російська забрала Північне при Чорноморі, так само зробила свої колонії, так само як від імперію. І, до речі, якраз частину, де спокійно жили багато національності. Справа в тому, що від Османської пріосманської імперії населення платило податок обмежений, визначений податок. От як знаєте, про Дразврський і про налог був української влади. Так от там був визначений він. А не так, як у Катерини при Кріпатстві, що там не було кріпацтва на півдні. Тому там і Січі Казацькі розвивалися, і казацькі розвивали, паланки туди 16-17 століття, 18, і 18-й йшли українське селянство під Покріпачення, від різних утисків. Практично там створювався великий район української культури і українського народу. І там Козаки, і Олешківська Січ, там якраз, і таке інше. Таким чином, ми бачимо, що там, і крім того, ще забуваємо, що Воно було забезпечене це населення християнське. До речі, я згадаю вам, що був такий могільник Мамай на Запорожчині. 14-15 століття. І, от коли його Гельніков копав, а потім опублікував матеріали, то 30% поховань з харестиками на півдні. А потім, якщо ми згадаємо, то була така Браїлська митрополія, це 16, 17, 17 століття Константинопольського патріархата. І от по кордонам, по цій карті, яка є, тягінка входить і очаки входить. Вот цю Браїлівську мітру. Від Дніпра до Дністра, воно фактично да, да, було ця Браїлівська. І да. yeah. будь ласка. Там були монастирі, церкви, до їх ще треба і шукати і обстежувати. Тому... Лани, і виноградники, і такі можна сказати, більше. що там було неоднорідне, навіть за часів там контролю Ні. Османської імперії, Ні. не було там однорідного населення, Абсолютно. бо і, і був український компонент, якщо можна так сказати. А великий да? український компонент, тому що всюди, там є наша кераміка українська. Ви розумієте, як нам Росія навагалася там нав'язати, що от це наша Ну де ж ви там? До речі, що я не копала, які помітки, я копала, бачите, від Кермана і Кінбурна, і не так от на всьому тому протязі всієї території, крім зброї, бомб, якісь розорваних снарядів, ще якісь там збори куль, вони нічого після себе не залишили. Культури немає. І коли вони увійшли в Очаків, тоді взяли його штурмом. То вони знищили все. І комендант, російський комендант Щетінін пише: було стільки роз, стільки били клумб, нічого нема, стільки чешме, колодязі, де водичка є, а тепер залишився один колодязь. От те, що вони дають, от їх те, що ми сьогодні бачимо, це абсолютно історична ретроспектива. Тільки, Сьогодні теж саме. Тому претендувати на якусь Новоросію вони не мають ні малейшої цяточки, тому що їх там як етносу не було до того, як вони вже окупували і почали туди пересіляти населення. Ну, вибачте, це вже насильницька колонізація, насильницька русифікація і таке інше. А до цього ця етнокультурна історія півдня всього півдня йшла абсолютно іншим шляхом. Світлана Олександровна, а як ви вважаєте, чи достатньо в Україні знають оцю історію? По-перше, чи достатньо самі історики знають цю історію? А, бо ви також про це вже говорили, але чи достатньо про цю історію розповідають людям? Мало, дуже мало. І я просто, знаєте, інколи дивуюсь, навіть дивлюсь, наші там новини і таке інше по телебаченню. І дуже дивуюсь, що інколи дуже це не професійно, або не все, але дуже багато чого ще виходить. Або, ну, просто я аналізувала всі наші підручники і робила спеціальний цикл лекцій для вчителів Уманщини, вісім лекцій, міфи Росії. І це наші підручники українські. Сізан. Вони там свої міфи всюди понасаджували, і, і там вони всюди є, досі. А можете навести якийсь приклад такий? Перший міф, я вже вам сказала, mm -hmm. Золота Орда, яку у нас на картах пишуть чомусь Золота Орда, от там на степу, де, замість Кіпчаків там пишуть чомусь Золота Орда. Ну, яка вона Золота Орда? Mm -hmm. Вона не може навіть її називатися в 14-му, тому що назва народжується. В 16-му, з середині 16-го, до речі, і нам приписують ту цивілізацію, в якій ми були там разом з Росією. Які ми цивілізації тоді були? Тоді у нас була 1569 рік, Люблінська Унія. Західна цивілізація, Західне коло. Причому тут ви? Причому вони взагалі до нас в цьому плані? От один міф. Далі, те, що вони пишуть, що тут Новоросія, я вам вже сказала, матеріальна культура цього не свідчить абсолютно. Це штучна назва, придумана ними. До речі, навіть назва Росії, вони ж вкрали, колись Грушевський Михайло писав, що навіть назву нашу, ну, Русь, це ми справжні Русічі, це ми справжня нащадки Русі. Ну, ні вони. Тому що, коли народжувалася наша держава, Москви ще не було. Вона відноситься до 12 століття. А в нас, вибачте, 882 рік, а до цього ще і Дір, Тобто ми 9, 10, 11 абсолютно вони тут при чому. У них немає історії своєї, от вони сюди і йдуть щось там собі сказати пам'ятку Володимиру поставити. А він до них ніякого відношення не має, бо він хрестив 988 рік, коли Москви ще нема. Це болото, Залісся так і таке інше. Тобто, розумієте, тут другий міф опять. Знов таки, і нам його туди нав'язують тут, тут, такі дике поле. Да, такий термін є. Але ж не і довго не розуміли. і ще, Зараз ще не дуже розуміють, що да, дике поле ми якби переносили на те, щоб або не землі, малозаселені, мало або пов'язані з кочовиками, але з іншого боку, дуже тривали часи в істеріографії, потім в радянський час. Нерозуміли, розуміли, хоч були вже історики, як Кузьмін, скажімо, ще в 30 ті роки, що осіли е, народи і кочеви вимагають різні площі для свого господарства. І коли вівці витолочить вам травичку, якій вам ще потрібні великі площі, щоб можна було вижити, класичний приклад Казахстан 30-х років. Коли там був страшенний голодомор, я про це чула на одному з конгресів Туреччині, коли приїжджали з Казахстану і казали, наскільки їх теж не розуміли. От у нас був голодомор, да? справжній, штучний дійсно, тому що в Україні не можна зробити голодомор, якщо тільки не ми наша... І зараз ми бачимо, іде війна, а кожна бабця собі огірок там все одно сажає. Да? І тоді радянська влада не розібралася з цими кочовиками. І вони забирали тварин у них. Багато тварин забирали. І ціле роди вимирали. І отак, от якщо дивитися на специфіку, до речі, і радянські історики, такі як Плітньов, писали, теж, що треба, щоб вони осідали на землю, щоб вони ставали. Ну якщо вони осідають на землю, вони ж втрачають кочовий засоб виробництва. Вони ж не стають кочовиками, вони ж втрачають свою етнокультуру, свої традиції, свої коріння. Тому розумієте, треба розуміти кожен народ, що він дає, в який він може в природі розвиватися, що мати. І от це знов-таки вам ще один міф. Наступний міф взагалі, класичний. 1654 рік, який коли нам нав'язували весь час і в усіх підручниках, що от ми разом там з'єдналися. Слава Богу, вже тоді Михайло Брачевський ще. Писав оз'єднані чи приєднані, виступали наші ще українці теж. Багато багатії, дзюба і інші. Але в нас воно теж в підручниках спокійно йде, ніби то знаєте, не пишуть, звичайно, вже так. але дуже спокійно, але не пишуть саме, що це ж був величезний крах, величезна помилка, величезна... вона взагалі-то, якщо б це був звичайний договір, вона б не так багато чогось нашкодила, тому що цих договорів було десятки. Але саме Росія бачила жос з з іншого боку, з іншого підходу. І тому в наших підручниках теж треба на це звертати весь час увагу. Ще один приклад, скажімо, цих міфів. Дивіться, 18 століття. 18 століття це століття, коли Україна дала той Росії стільки. Я вже не кажу від граматики Сматрицького, я вже про це не кажу. Але навіть така абсолютно вигадана річ, наприклад, як мистецтво. І нас теж підручниках як якось соромиться, інколи писати там, про Боровіковського чи Челевицького. А чого соромиться? А тому що росіяни ж точно себе поставили, що це російська культура. Але Левицький в Києві народився в родині священника, був там вже вчився. Бараківський взагалі боровик з Міргороду. З козацького роду. І він поїхав там вчитися і дійсно писав картини, і вона пише високого рівня російська культура. Це не російська культура високого рівня. А ці художники досягли своїм мистецтвом чого? європейського рівня. І так і треба писати в наших підручниках, а не відмовлятися. Кожна імперія і зараз англійці про це довели. Якраз я займалася деклараційними питаннями по музеях. Вже зараз ми з ними працювали, бо в Великобританії дуже багато з цим працює з у них процесу. То вони якраз теж кажуть, що кожна імперія відбирає себе найкраще і пише, що це їх. Ну, Нам теж треба про це думати і цих помилок, щоб в наших підручниках не було. А тому вже навіть сьогодні інколи смішно, Чехами, чогось ми досі пишемо російський, Письменник Чехов в своїх щоденниках пише, що до шкільного віку він навіть не знав жодного російського слова, бо він народився в Таганрозі, а це була тоді Україна, а бабуся і дідусь розмовляли тільки українською мовою. До речі, звідки прізвище Чайковське, а від Чаєк. І, до речі, у нього теж з одного боку йшла оця межа українська да, від батьківських. Хоч він і народився в Росії. А мати хто у нього? Француженка. Це якимось боком він став росіянином, я не знаю. І коли він своє лібретто написав і саму музику Лібідне озері, що він там написав на цій папочці? Присвячу ну, російською мовою написав. Присвячу своїм племінникам села Кам'янка Черкаської губ'ярник. Навіщо ми все це віддаємо? Але це вже окрема розмова. дякую. — Це окрема розмова, але коли сказали склали про помилки. Я можу ще десятки помилок наводити, uh -huh. тому що робити треба нам бо так, стільки багато своєї історії і вчити наших учнів зовсім іншої історії, тому що ми не другорядна культура, не другорядна країна. Ми велика країна, яка стільки багато дала, що та сусідка мала і грамотність, і культуру. І тепер вона все хоче забрати і собі. Тому я розумію, чому вона хоче забрати. Розумієте, куди не глянеш всюду українські початки. Дякую вам. Світлана Біляєва сьогодні була з нами. Вона професор, доктор історичних наук, і науковий співробітник інституту археології України. Програму Докупована історія провів Олександр Рінковський. Якщо вам цікаво ще раз передивитися, підпишіться на наш канал. Є там також і інші випуски про інші населені пункти півдня України. На все добре.